Я зараз у лік Вітневе Коростишівського району, де було анонсовано будівництво ферми, і Житомирська ОДА прозвітувала, що пройшли громадські слухання, і місцеві мешканці начебто знають, що буде будуватися норкова ферма. Ми пройшли все село від одного кінця до іншого, і жодна людина не знає про те, що тут, на цих полях, буде побудовано брудне хутрове виробництво, яке засмічує довкілля і небезпечне для здоров'я людей. Тому давайте разом будемо перешкоджати такому незаконній діяльності, незаконним забудовам і жорстокому виробництву. Для цього запрошую вас 3 липня о 9:30 під стіни Верховної Ради, де ми разом звернемося до депутатів і скажемо їм, ми не хочемо жорстокого і шкідливого для довкілля хутрового виробництва на наших землях. Тому, будь ласка, забороніть його на території України, як це роблять всі цивілізовані країни.